Ох ти що, як гарно летять. Та ти що. Юху. Не знаю, хай хоч так буде видно. Хоч темно. Їм тут взагалі свобода. Ха. Я не знаю, це не передать, це, блін, це кайф. Просто тупо кайф. Як бджола в колоду прилітає. Якась гілка впала. Обалдеть, просто не видно нічого, але мені подобається по темному.